Тернополянин Сергій Цитріков 3 роки тому травмував хребет. З того часу він на інвалідному візку. Каже, на виборчій дільниці в 20-й школі голосує 3-й рік поспіль. Тут наша виборча дільниця. Такий пандус радянського зразка. Так, будемо міряти. Одне колесо, а те навіть одне не заходить, бачите? Ні переднє, ні заднє. Навіть вилка не поміщається в той пандус. Волонтери є якісь соціальні працівники, то вони допомагають. От просто по ступеньках заїду, а з'їхати то вже сам з'їжджаю. Ще одна дільниця розташована у підвалі Тернопільської обласної бібліотеки для молоді. Іншого приміщення на першому поверсі бібліотеки не мають, розповідає завгосп Вікторія Пальчик. За її словами, щоб облаштувати дільницю пандусами, не мають коштів. Виборців тут, каже Вікторія Пальчик, понад 1000. Минулого року, за її словами, 8 з них голосували вдома. До них зі скриньками приходили працівники дільниці. Єдиний мінус, якби звертання, не всі люди хочуть звертатися, щоб проголосувати. Тобто за людину має прийти родич, чи дитина, чи мається на увазі 18-літній, щоб зареєструвати людину, яка не може ходити, не може переміщатися, і не завжди це роблять. В гаях Шевченківських одна виборча дільниця у приміщенні сільради. Пандуса тут немає. Виборча омбудсменка Ольга Мазаєва разом із виконувачем обов'язків старости села Богданом Бричем заміряють ширину дверей. Вона має мати 90 сантиметрів, каже Ольга Мазаєва. Інвалідоступ 80. Ага. Для того, щоб людина на інвалідному візку могла проїхати. Тоді значить, треба буде в проект це вносити, щоб розширили. За словами Богдана Брича, у сільській раді підготували проєкт ремонту будівлі. Згідно з ним, пандус мають облаштувати. Каже, вимоги до ширини дверей тепер теж врахують до проєкту. Сьогодні Ольга Мазаєва перевірила також дільницю в Білій Тернопільського району. Там вона розташована в колишньому приміщенні сільської ради. За її словами, вимогам не відповідає дорога. Двері, які мають ширину 70 сантиметрів, також в приміщенні немає туалету. Заступник сільського голови Михайло Гнецько коментувати нам ці порушення відмовився. Каже, таких повноважень в нього немає. Ольга Мазаєва каже, дільниці області перевіряє 2 тижні. За її словами, жодна з 22 перевірених не відповідає всім вимогам доступності для маломобільних людей. Має не бути фіртки меншої, ніж 90 сантиметрів. Ну, це стосується взагалі всіх отворів, скажімо, які має пройти особа з інвалідністю. От, має бути пандус, якщо є сходи, однозначно має бути пандус або підйомник має бути. Він має бути певного розміру, певного виду. Має мати не більше 8 градусів нахилу, має мати поручні з двох сторін, дворівневі на 70-90 сантиметрів. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.